Українське мистецтво «Бойовий гопак» активно відроджується сьогодні. Ним займаються від малого до великого, як хлопці, так і дівчата. Так і на змагання з бойового гопака, що відбулись у Тернополі, приїхало чимало тих, хто займається цим мистецтством. «Бойовому гопаку є удари всякі інтересні, ногами б'ють, нагородження дають. І ще розказуються всякі нам різні лекції і все. А допомагає тобі бойовий гопак рости сильним, мужним? Да, допомагає. Для мене то йшло зовсім не складно. Я би сказала, що можливо, то мені було дано з народження таким займатися саме бойовими мистецтвами. Тренування відбувається в нас однаково, що для дівчат, що для хлопців. Якихось поблажок, тому що я дівчина, та ніколи такого не була. Я маю тренуватися на рівні хлопців. Якщо я не буду тренуватися, то я не буду показувати досягнення свої, не буде у мене високий рівень. Як розповідають тренери, популярність бойового гопака набирає обертів, що приємно тішать і результати тих, хто ним займається. З того часу, коли ми почали відправляти своїх хлопців на змагання, завжди були призові місця. Зачасту це перші. В своїх категоріях завжди майже беремо перші місця, як на обласних змаганнях, так само на чемпіонатах України. Стоїть в ідеї виховати лідера, людину, яка в житті може пробитися. Не бійця, а комплексно розвинуту особистість. Пробуджуються гени українські, і молодь починає обирати своє, хоча немає якоїсь пропаганди, немає державної підтримки. Але люди знаходяться, люди шукають свого рідного, приходять, пробують. Ходять в шароварах, співаємо українські пісні, так само у нас тренування починається, молитва, пісня. Та популярність гопака все ж збільшується переважно на заході країни. Український дух і традиції поки що не знайшли необхідної підтримки в східних регіонах. Львівщина та західна сторона більше трошки розвинена. Схід, центр України менше, тому що проти нас йшов шалений терор, нам вішали ярлики, що ми там готуємо бойовиків, терористів. Бандформування, і тренерів залякували, і в Харкові нашого тренера просто пригрозили. Якщо він не виїде з Харкова, то його просто вб'ють. Змушений був хлопчик виїхати. Так само в Донецьку у нас хлопець півроку тренував, і півроку кожен день йому погрожували. На змагання з бойового гопака у Тернополі чекали майже 30 років. Переможців обирали поетапно впродовж 2 днів у різних категоріях.